Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталія Квашенко. І далі звучить програма «Радіо День». За календарем 24 жовтня, і це 974-та доба повномасштабної війни Росії проти України. Війна триває, і кількість військових, які потребують допомоги після поранень, на жаль, зростає. А в Миколаєві з травня 2024 року діє проєкт «Психосоціальна підтримка ветеранів», які проходять лікування в госпіталі. Реалізація проєкту закінчується 31 жовтня. Попередні результати проєкту обговорили 15 жовтня. У круглому столі взяли участь керівники Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни, Миколаївського обласного клінічного госпіталю ветеранів війни, Міжнародного фонду відродження. А якими була мета та результати проєкту «Психосоціальна підтримка ветеранів, які проходять лікування в госпіталі», кому і як допомагали його учасники та якими будуть подальші дії, розповімо далі у програмі «Радіо День». З травня цього року громадська організація «Центр соціально-психологічної реабілітації Миколаївщини» у партнерстві з Миколаївським обласним клінічним госпіталем ветеранів війни та Миколаївським міським центром підтримки ветеранів війни за підтримки Міжнародного фонду відродження реалізовували проєкт «Психосоціальна підтримка ветеранів, які проходять лікування в госпіталі». Основною метою ініціативи було вдосконалення системи психосоціальної підтримки ветеранів, що лікуються в госпіталі, через залучення клінічного кейс-менеджера, юриста та посилення психологічної допомоги. А які результати проєкту нам розповів Віктор Мойсеєв, директор Миколаївського міського центру підтримки ветеранів. Пропоную послухати. Ну, про кейс-менеджмент мова йде вже давно. Це започаткована така процедура, така особа є вже Лісова Поляна. Це МОЗовський спеціалізований заклад для військових в більшості. І там така функція вже є. Якось сталося, що ми з ПРООНом, ми війшли в проєкт цей кейс-менеджмент, так як наші партнери і багато наших хлопців знаходиться періодично на лікуванні в шпиталі ветеранів війни. Ми вирішили спробувати цей момент в цій установі. Що таке кейс-менеджмент? Це коли послуга, ми постійно, держава декларує, що послуга йде до клієнта, послуга, а не захисник бігає і шукає, де що і по чому. Ми спробували, і воно себе виправдало, підтвердило правильність цієї мети. Тому що людина, яка потрапила в скрутні умови, там після поранення, після якогось складного лікування, йому і так важко. А тут приходить людина до нього, кейс-менеджер той же, до ліжка, скажімо, коли він стоїть. І узнає всі його соціальні, морально-психологічні, фінанс, будь-які проблематику. І вже проводиться якесь рішення. Це сприяє, мабуть, і самому лікуванню медичному. Тому що людина в гарному, більш-менш в настрої. Чому? Стабільному. Так, стабільно. Тому що за неї піклуються. Вона комусь потрібна. Це от такий момент. Угу. Сам проект підходить до кінця вже. Але побачивши то, що це важливо і потрібно уже сьогодні, щоб не було переривання цього процесу, у нас був круглий стіл на завершення з усіма, хто приймав участь. Керівники цього закладу прийняли своє рішення, згідно нашого круглого столу. На даний час, поки не вступив в силу помічник ветерана, той кейсмен, там буде виконувати працівник того закладу функції кейс-менеджменту. Якщо тільки вводиться в дію вже, реалізується проект «Фахівець супроводу ветеранів», у нього і є функція, по суті, кейс-менеджменту. То ми домовились, ті люди, які будуть працювати у нас в установі, в штаті нашої установи, одна людина буде системно, на постійній основі, поки колись прийме це рішення, може ввести в штат туди свого працівника, ця людина, цей фахівець, цей кейс-менеджмент будуть на довгостроковій основі знаходитись там і допомагати людям.
на нашій нараді коаліції будемо презентувати результативність цього, результати круглого столу. Презентувати і так як не коаліція, коаліція сама собою, а простір можливості, це в Києві наш головний партнер, це пані Оксана Коляда і Арсал Павловський, вони займаються політикою введення в дію, в реалізацію фахівець супровід ветеранів. Вони разом на основі меморандуму з Міністерством ветеранів, вони безпосередньо розробляли ці всі документи. От такого функціоналу, як фахівець. Це і є кейс-менеджер свого роду. Тому за результатом я впевнений, що такий результат, для чого всі дають проекти, грантові проекти, для чого? Щоб показати проблематику, чи вона є, чи немає. Якщо вона є і є можливість, то повинна бути сталість. Для чого? Не просто там... Одноразово. Так, а це потрібно якась доказова база для сталості введення, щоб це було на системній основі. Тож учасники зустрічі дійшли висновку, що діяльність клінічного кейс-менеджера в госпіталі має значний позитивний вплив на лікування ветеранів, а також на вирішення їх соціальних, юридичних та побутових питань. Було ухвалено рішення продовжити роботу цього фахівця і після завершення проєкту, знайшовши оптимальні рішення для цього. Згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 881 від 2 серпня 2024 року, що регламентує введення посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, планується створення таких посад у штаті Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни. Тож надалі такий фахівець буде надавати послуги у госпіталі. А більш детально про те, як тривала реалізація проєкту та якими були його інші результати, запитаємо у Олесі Ольшевської, керівниці громадської організації «Центр соціально-психологічної реабілітації Миколаївщини», яка була партнеркою даного проєкту. Вітаємо вас, пані Олеся. Чи була досягнута мета проєкту і з яким результатом? Наскільки нам відомо, що це була не одна мета? Вам слово. Наша основна мета була це вдосконалення системи психосоціальної підтримки ветеранів, які лікуються у госпіталі, через залучення клінічного кейс-менеджеру, юриста та посилення психологічного напряму. Тобто ми завдяки проєкту впровадили такий пілотний, скажімо, момент, що ми вирішили подивитися, наскільки буде корисним діяльність клінічного кейс-менеджера, який буде проводити оцінку потреб ветеранів, які перебувають у госпіталі, буде надавати їм дорожні карти, консультувати з різних питань, які їх турбують, перенапляти до психологічної допомоги, юридичної допомоги. Тобто це та людина, яка знаходилася весь час у госпіталі, і вона спілкувалася і збирала потреби наших ветеранів. Для того, щоб вони мали змогу не бігати по місту, наприклад, так шукати якісь СНАПи чи якісь там служби, які допомагають їм соціальним питанням, а вони могли цю інформацію отримати саме прямо не прериваючи процес лікування. Ось така в нас була мета, це перший напрямок. Другий напрямок – це була юридична допомога, тобто юрист проєкту кожного тижня завдяки кейс-менеджеру, тому самому він знаходився у госпіталі в певні дні, в певний час, і люди могли, мали прямо у госпіталі до нього звертатися з якихось юридичних питань, які юрист допомагав їм вирішувати. А також третій напрямок – це були такі арт-терапевтичні групові сесії, які були направлені на розслаблення наших ветеранів, тобто за допомогою творчості вони мали можливість розвантажитися, і ми ще навіть після цих, скажімо, арт-терапевтичних сесій зібрали таку огромну колекцію наших малюнків, наших захисників, і була в нас створена до Дня захисників і захисниць України виставка, де всі бажаючі мали змогу подивитися на ці малюнки і побути в той атмосфері, яку створили наші ветерани. Свого часу ви підбивали підсумки своєї роботи і маєте статистичні дані за час проєкту, скільком ветеранам змогли допомогти? Ну, загалом хочу сказати, що ми вже підбиваємо підсумки, проєкт ще триває, в нас ще є і запити, і консультації, але вже можемо сказати, що ми вийшли на той рівень, що те, що ми, наприклад, планували за проєктом, ті показники, вони в рази збільшилися, тобто набагато більше запитів,
навіть те, що ми планували. Наприклад, якщо в юриста за проєкт був індикатор 60 консультацій, які він мав надати, це мінімум, то в юриста вже більше 100 консультацій, які він надав нашим ветеранам на період лікування. Ну і такий показник високий. Він говорить про те, що були затребувані і як і кейс-менеджер, так і юрист-консультанти. І тепер ми підводимо розмову до того, що все-таки головна мета проєкту була запровадити у медичному закладі окрему одиницю. І я так розумію, що все-таки це вдалося. Що саме? Справа в тому, що коли ми розпочинали проєкт, ну, наша мета ж була подивитися, наскільки це буде доречно і корисним саме в госпіталі. Тому в нас спочатку такі були плани, якщо ця діяльність буде корисною, то ми можемо якось впроваджувати для того, щоб в Миколаївському саме госпіталі така була посада створена. Але в процесі реалізації цього проєкту в нас така вийшла дуже, скажімо, для нас всіх корисна річ. Справа в тому, що вже запроваджується фахівець супроводу ветеранів по всій Україні. І тут такі фахівці зараз будуть і при комунальних установах знаходитися. І вони, ми маємо, тобто у нас така є зараз дуже гарна можливість, про неї ми говорили 15 жовтня, в нас був круглий стіл зі всіма представниками, які реалізовували проєкт, зі всіма організаціями. Тобто ми дійшли висновку, що ця діяльність дуже потрібна, і ми можемо її впровадувати таким чином, що до Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни будуть такі фахівці вводитися в штат. І вони будуть надавати різну допомогу в різних місцях. Тобто ми запропонували начальнику госпіталю, що ми можемо цього фахівця замість того, який був в проєкті, щоб це була пролонгація цієї діяльності, щоб він знаходився на базі госпіталю. Тобто ця людина, вона буде фінансуватися не від госпіталю, але вона буде там знаходитися і буде робити ту ж саму корисну справу, що й робив кейс-менеджер проєкту. Тобто в нас така от є зараз дуже гарна можливість таку посаду там залишити на майбутнє. І це буде на постійній основі. Я так розумію, що результати цього проєкту можна масштабувати, я маю на увазі інші медичні заклади, які допомагають так ветеранам, і не тільки на Миколаївщині, це можна поширювати по всій Україні. Ну, принаймні, коаліція ветеранських просторів про це вже говорить. Так, ми, так як ми Миколаївський міський центр і наша громадська організація, ми є членами коаліції ветеранських просторів, у нас незабаром вже буде зустріч, там, де ми будемо ділитися досвідом, і ми будемо говорити про цей позитивний досвід для наших партнерських організацій по всій Україні, щоб вони так само брали це до уваги і бачили, що це дуже корисно. І це тільки надає ветерану сил для повернення в цивільне життя і його реінтеграцію в суспільне життя. І допомагає не тільки ветерану, а також і членам його родини. От наскільки цей проєкт або підсилить консультантів ветеранів, чи можливо він має окремі якісь особливості, і це зовсім іншого напрямку? Так, в них є свої особливості. Справа в тому, що фахівець супроводу ветеранів – це первинна допомога. Тобто людина, вона допомагає, якби підказує, перенаправляє, вона може якісь там так документи прийняти, але це більше соціальна робота. Якщо ми говоримо про роботу юриста, юрист займається вже більш детально, це якісь вже складні випадки, або це якісь вже саме юридичні напрямки. В нас так само юрист займається первинною юридичною допомогою, але це відрізняється. Але все ж таки, якщо ми говоримо про різницю між фахівцем і супроводу ветеранів, і юристом, то це, ну, трохи інші питання, яким не займається фахівець. Тобто, ну, фахівець, як правило, він не може ще мати юридичної освіти. Тобто, це такі вже більш детальні, так само, як і психологічна допомога. Ну, фахівець володіє якимись знаннями первинної допомоги. Але якщо ми говоримо про професійну психологічну допомогу, там вже ж психолог вже фаховий, він надає вже професійну допомогу. Тобто, такі є моменти, там, де просто фахівець, він не має дуже заглиблюватися в ці юридичні чи психологічні питання. Якщо він вже тут бачить, що його компетенція закінчується, він перенаправляє, там людина вже вирішує ці питання професійно. Наприклад, фахівець із супроводу ветеранів, він може, якщо перенаправляє до того ж СНАПу, він знає, які документи потрібно людині взяти для себе, щоб
там вже вона... повертатись. Так, вона знала, з чим їй приходити, який алгоритм дії в цій людини буде. Тобто це фахівець у супроводу ветеранів роби. У межах даного проєкту також надавалася правова допомога ветеранам, які стикнулися з різного роду труднощами, особливо під час проходження медичних комісій та оформлення соціальних гарантій. Юридичні послуги виявилися досить затребуваними, оскільки у штаті госпіталю немає такого фахівця, було ухвалено рішення залучити юрист-консульта з міського центру підтримки ветеранів. В рамках співпраці між міським центром та госпіталем спеціаліст надавав послуги ветеранам та їхнім родинам безпосередньо в госпіталі в окремо визначений день і час. За час дії даного проєкту до юриста звернулося більше 100 ветеранів, які потребували консультації та допомоги у вирішенні різних питань. Які з них були найбільш запитувані, нам розповіла юристка даного проєкту Людмила Храброва. Один з найпоширеніших питань, з якими звертаються ветерани, це є саме проходження військово-лікарської комісії, або, як ще кажуть, ВЛК. Це комісія, яка визначає ступінь придатності до подальшої служби, а також надає висновки щодо стану здоров'я, які необхідні для оформлення інвалідності, якщо є така необхідність. Процедура доволі складна і потребує від військових не лише наявності медичних документів, а й знання певних правових аспектів. Моя роль полягала в тому, щоб розповісти про порядок проходження ВЛК, допомогти правильно підготувати пакет документів, проконсультувати про можливість оскарження рішення, якщо дане рішення комісії не задовольняло військового. Також дуже важливо, щоб кожен ветеран знав свої права та розумів їх, як їх відстоювати. Наприклад, рішення комісії ВЛК не відповідало реальному стану здоров'я або виявляло певні помилки в оформленні документів, ветерани можуть звернутися для оскарження цих рішень у встановленому законодавством порядку. Це дозволяє уникнути необґрунтованих відмов у наданні інвалідності чи інших соціальних гарантій. Іншою важливою темою, з якою зверталися ветерани, є медико-соціальна експертна комісія, або ще, як кажуть, МСЕК. Вона визначає вже рівень інвалідності, від чого залежить розмір і тривалість виплат. Процедура проходження МСЕКа і ВЛК потребує ретельної підготовки документів. Тому моя робота полягала, щоб надати ветеранам зрозуміння вимоги комісії, правильно скласти рапорти заяви та уникнути можливих затримок у процесі. Часто ветерани стикаються з бюрократичними труднощами, коли подають документи для оформлення виплат по інвалідності. Це дуже важливо. Це стосується як пенсійних виплат, так і виплат одноразової грошової допомоги по інвалідності. Наприклад, трапляються виплатки, коли через неточність в документах виплати можуть затримуватися або навіть бути відхилені. У таких ситуаціях дуже важливо, щоб ветеран отримав кваліфіковану юридичну підтримку, яка дозволить оперативно виправити всі недоліки та завершити процес оформлення. Також значною частиною моєї роботи є допомога в написанні рапортів. Рапорти, з якими до мене зверталися в госпіталі, були доволі різні. Від надання відпусток до саме виплат ОГД по інвалідності. Я допомагаю ветеранам складати ці документи відповідно до вимог чинного законодавства, що дозволяє підвищити шанси на позитивне вирішення питання. Даний проєкт є дуже важливою складовою процесу підтримки ветеранів після їхнього повернення з фронту. Юридична допомога, яку ми надаємо, сприяє тому, щоб ветерани могли швидше адаптуватися до мирного життя, отримати належні виплати та соціальні гарантії, а також захистити свої права у випадку виникнення юридичних проблем. У сучасних умовах, коли держава докладає зусиль для підтримки військових і ветеранів, юридичний супровід відіграє одну дуже важливу роль у забезпеченні їхніх прав. Ми не лише консультуємо, але й надаємо юридичну підтримку, допомагаємо ветеранам пройти ці складні процеси. За результатами зустрічі, підсумку реалізації проєкту, також було ухвалено рішення поширити цей успішний досвід на всеукраїнському рівні, а саме членам коаліції ветеранських просторів та медичним закладам, щоб допомогти ще більшій кількості ветеранів отримати необхідну підтримку. Як нам повідомив Віктор Мойсеєв, директор Миколаївського міського центру підтримки ветеранів, така зустріч вже має відбутися найближчими днями. А про результати ми розповімо у наступних етерах. На цьому сьогодні завершуємо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.